Івано-Франківськ активно розвивається як веломісто. За останні роки ми не тільки почали створювати інфраструктуру, але й прокладаємо цілі веломаршрути. Спробуйте на вихідний прокататись спеціальним веломаршрутом у Вовчинецьких горах. Веломаршрут починається від супермаркету «Метро». Довжина маршруту – 30 кілометрів. Стежка маршруту прознакована маркою зеленого кольору у вигляді велосипедиста. Ви маєте можливість активно відпочити, без екстриму, знайомитися із навколишніми селами, фауною і флорою та геологічною структурою Вовчинецьких пагорбів. На протязі маршруту є 5 оглядових точок, з яких відкриваються неймовірні краєвиди. Маршрут проходить безпосередньо вздовж території ландшафтного заказника загальнодержавного значення Козакова долина. Вздовж маршруту також облаштовані місця відпочинку зі встановленими інформаційними таблицями. Якщо ви з певних причин не зможете подолати увесь маршрут, то на першій його половині доцільно повернути назад, оскільки він прознакований в обидва боки. Маршрут чудово підійде як новачкам, так і професіоналам. У майбутньому у селі Вовчинець буде відкрито пункт прокату і технічного обслуговування. Козакова долина. Поринь у велокаску.